Пані Галина – одна з перших відвідувачок «Вона Хабу». Каже, як дізналася, одразу вирішила скористатися можливістю побудувати омріяну кар'єру флориста. Колись давно я була заручницею домашнього насилля, опинилася в дуже складних життєвих обставинах, ситуація була занадто складна. За підтримки соціальних служб, за підтримки благодійного фонду «Неємія», я Богу дякувати вийшла з цієї ситуації. Я би хотіла започаткувати свою справу. Це квіти, це мені дуже подобається. Я би хотіла мати свою власну крамницю, тому що все наше життя – це радість. Квіти дарують людям радість. І тому тут я би хотіла, щоб мене навчили, як правильно формувати букети, складати композиції, робити оздоблення тих квітів. От на що я претендую. Кар'єрні радниці Хабу безкоштовно консультують та допомагають на всіх етапах пошуку роботи або започаткування власної справи, починаючи з написання резюме. Проєкт з символічною назвою «Вона Хаб» – це, власне, про здійснення кар'єрних мрій. Всі запити жінок так чи інакше вклалися в це гасло. По суті, коли ми виявляли потребу жінок, ми з'ясовували, що кожна з них хоче бути вільною. Кожна хоче віднайти в собі ті сили, які дозволять їй змінити своє життя на краще, знайти новий професійний напрямок. І, власне, слово «окрилена», воно дуже часто звучало також. І зрозуміло, що кожна з них хотіла бути незалежною. Незалежною як від тих обставин, в яких опинилися, бути незалежною фінансово, тому що ми розуміємо, що можна лікувати наслідки соціальної проблеми, та разом з цим важливо попереджати проблему. І розбудова економічної спроможності жінок – це і є попередження проблем. Коли жінка вже вільна, незалежна, та, вільна, окрилена, незалежна, вона так чи інакше зростає в собі і стає амбітною. Тут також надають психологічну підтримку, адже проєкт спрямовано на розвиток професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок, які постраждали від насильства або знаходяться у групі ризику. Хаб володіє кваліфікацією для надання повноцінного кар'єрного супроводу жінок, пострадалих від домашнього насилля, оскільки у складі Хабу працюють професійні кар'єрні радниці та кваліфіковані політологині. Також Хаб надає можливість організації навчання. Це навчання є безкоштовним, і це навчання проводиться з метою отримання учасницями, клієнтками Хабу надалі нових кваліфікацій або ж навіть нових професій. Проєкт реалізується фондом ООН у галузі народонаселення в Україні у співпраці з громадською організацією «Неємія». В місті Ужгороді ми вже змогли відкрити кризову кімнату і центр соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. І коли ми узнали, що відкриваються такі кар'єрні хаби, ми зразу відповіли, прореагували, що ми б хотіли, щоб такий хаб саме був в місті Ужгороді. Тому що місто Ужгород долучилося до програми UNFPA по розбудові міст вільних, повністю вільних від домашнього насильства, щоб була щодо домашнього насильства в нашому місті нульовою. Львів, Дніпро, а зараз і Ужгород. Вже у трьох містах України працюють локальні хаби. Незабаром відкриття в Києві. Проєкт в обласному центрі презентували урочисто 15 липня.